вами мандрівне шоу «Роздивись». А це любительки пригод Віта та Ірина. Вони вирушають у села і містечка Вінницької області, аби показати, що там чекає на туристів, непрості заняття простих людей і виконати по 3 завдання. На це у дівчат є лише 10 годин. Вітаємо, друзі! З вами програма «Роздивись». І ми вже готові відкривати вам дива Вінниччини. Я вирушаю у Погребищенський район. А я сьогодні вирішила зробити неможливе – відвідати аж 3 райони за 8 годин. Такі вони штрафні санкції за невиконання завдань. Тож мерщій, поїхали, що? Роздивлятися! Сьогодні у програмі мікровишиванка, подільська ковбаса, ловці снів, глинянка, арт-металообробка. Дивіться, що в нас є! Та пошуки трюфелів. Годинка у дорозі, і я вже в погребищі. Дивлюся завданячка. Тож слухай. Задекорувати новорічну іграшку. Опанувати арт-металообробку. Та вирізати глинянку. Я вже поспішаю до районної бібліотеки, бо саме там на мене чекають чарівниці-майстрині, з якими я буду створювати новорічну іграшку. Ходімо знайомитися. Тут мене вже зустрічає одна з майстринь – Тетяна Мельник. Жінка займається мікровишивкою і створює надзвичайні малюнки для прикрас. А оформлює ці прикраси її родичка Ольга Бердиш. Якщо роздивитися кожну прикрасу, не хрестик, а напівхрест. Піальці спеціальні, під низ телефон, зверху також підсвітка, і все це починається помаленьку вишивати. Нас двоє в майстерні. Я відповідаю за вишивку. Оля – це дружина мого брата, тобто ми родичі. Це ви родичі, так? Ми родичі, це в нас сімейне таке, родинне. Оля відповідає за весь оцей збір. Так. А ось і Оля. Добрий день. Сьогодні ми долучимося до створення настрою до новорічного свята і зробимо майстер-клас з іграшкою новорічною. Вишита новорічна іграшка. Нам потрібно відрізати шматочок. Так, ріжемо. Наносити смужку таку клею невеличку. Раз. І ще таку смужечку, щоб приклеїти. Стрічечки нам тут треба будуть червоні. Вам треба склеїти цю пелюзку. Отак. Схоже на різдвяну гірку. Клас! А це, щоб на вашій ялинці, ви, коли будете дивитися, ви завжди згадували про погребище і про нас, майстринь, і вам воно гріло душу і, можливо, надихало на нові якісь створення. Ну, Віто, краса! І тут тобі подарунок дістався. Друзі, погляньте лише, яка краса навколо. У такий чудовий день хочеться не менш чудових пригод. Я вже ніяк не дочекаюся, коли відкрию свої завдання. Дочекалася. Сьогодні ти маєш навчитися робити ловця снів, начинити домашню ковбасу, назбирати трюфелів. Друзі, ми завжди з захватом знайомимо вас із гостинними подільськими родинами. Сьогодні я завітала до садиби Оксани та Василя Басів, які у селі Гайовому на Барщині створили неймовірний туристичний проєкт. Подружжя створило на своєму подвір'ї цілий інтерактивний комплекс. Тут до всього можна торкатися, спробувати себе в ковальстві, погодувати поні та побувати у майстерні світлиці, яка просто переповнена етнографічними скарбами. Багато таких речей, які викидалися просто на сміття. Ми можемо його якось зберегти і показати. Цій корзині більше 100 років, і вона слугувала для зберігання зерна із соломи. Гарно граєш, але музикою ситий не будеш. Пані Оксана веде мене на кухню, де вже топиться піч. Пічними справами тут керує господар, а ми ж, причепурившись, починаємо готувати. Подільська ковбаса – це ще один гастробренд Вінниччини. І сьогодні у пані Оксани ми навчимося робити найсправжнісіньку домашню ковбасу. Ковбасу пальцем пихану. Зараз Ірочка буде шлямувати кишечку, провірити її, чи не буде там дирочки, тоді будемо напихати. Це найбільш делікатний момент у приготуванні ковбаси. Перевіряємо, чи я нічого не зіпсувала, і переходимо до нарізання сала та м'яса. До начинки додаємо лише сіль, перець та часник.
У процесі створення домашньої ковбаси є і такий момент – натирання часнику в макітрі. Робити ковбасу з пані Оксаною ще й дуже весело. Так, за жартами і начинку в ковбасу запхали, і ковбасу в піч поставили. Іро, вже годину ковбаса в печі. Давай уже коштувати. Ну що, я виконала вже нарешті завдання? Ну, на вигляд вона така, як треба. Я спробувала справді все в міру. І соковита, і часничок відчувається. А я вже приїхала у дизайн-студію з металу. І те, що я буду тут робити, повірте, вас точно здивує. Ходімо. Знайомтеся, це Михайло Бердиш. Разом з батьком він займається створенням дизайнерських речей з металу. Від маленьких композицій і до монументальних пам'ятників. Нещодавно у погребищі відбулося відкриття його роботи «За краще майбутнє», присвяченої загиблим воїнам АТО. Багато хто з людей думає, що це пам'ятник, він зроблений з бетону там, чи вилитий з чогось, з пластмаси. Насправді, в чому особливість цього пам'ятника? В тому, що він зроблений повністю з металу, і він кований, і він варений. І в це важко повірити. Саме... Це справді важко повірити. Саме тому, що... Це отак в процесі робили. Да. А як там твоє завдання, Віто? Ти обіцяла нас здивувати. Значить, в мене для вас є дуже творче завдання. Ми будемо робити сувенір для вашої програми. Наводите оцей контур, так. А ось і готовий результат вашої роботи. Клас! Це вашої роботи! Спільної роботи. Дивіться, що в нас є! Тепер у вашої програми є металевий знак. Роздивись. Оце придумали! Найкраще завдання за весь сезон. Погляньте, яку затишну хатинку Іра знайшла на Літинщині. Я приїхала до майстрині Олени Осінської у її чарівну дивомайстерню. Тут дуже атмосферно, адже кожна річ дбайливо виплетена руками. Пані Олена створює вироби у техніці макраме. Макраме – це вузликове плетіння, а вузлик – це концентрація енергії. От в всіх виробах, яких я створюю, я вкладаю свою позитивну енергію. Взагалі в світі існує біля тисячі різновидів вузликів макраме. Я плету з простих вузлів. Це плоский, квадратний вузол, і я їх комбіную з намистинками, різними видами шнурів. Виявляється, в техніці макраме можна виготовляти ремені, сумочки, аксесуари та навіть прикраси. Найбільш загадковим для мене завжди був ловець снів. От як його робити? Завжди мріяла навчитися. Ловці снів робили повністю з натуральних матеріалів. Шнури, основа, намистинки і пір'їнки – це все, що було у індіанців біля них, біля їхньої оселі. Якщо це вішалось у спальні, то воно оберігало це приміщення від поганих, тяжких, страшних снів. Іро, мені снилося, що ти не встигаєш виконати завдання. Ану, зроби ловця. Ловець снів плететься однією ниткою. Беремо коло з ротангу і засновуємо його ниткою, ніби павутинку. На останньому колі на кожній секції одягаємо по намистинці. Для того, щоб сни ловилися, намистинки мають бути або дерев'яними, або блискучими. Тепер для того, щоб проходила енергія і чистилась, тут треба повісити пір'їнку. Пір'я зазвичай беруть лебедини або голубини. Ловить! Ну що, я вже впоралася з завданням? Ні, залишилося ще зарядити сонячною енергією. Ось тепер зараховано. А Віта вже десь гостює. Я приїхала до відомого в Україні різдвяра у село Андрушівка. Це Петро Пипа, і він майстер на всі руки. Як природа создала на кусок дерева, я нічого сюди не додав, тільки показав, що воно тут було на цьому. Трошки углубився, трошки підрізав.
А це майстерня справжніх скарбів. Тут і картини, і відомі дряпанки художника. Дряпається багато на дитячу тему, дюймовочка. Після Майдану я теж повинен був вкласти якийсь вклад. І я рішив цих хлопчиків, бо хлопчики небесні сосні, то дуже тяжко було їх відшукати всіх, це 105 чоловік. Ой, це що, світло зникло? Світло виключили, значить будемо виконувати завдання тут. На холоді трошки. Є писанки, є дряпанки, є шкрабанки. А це що? Це глинянки? А це глинянки. Боже, я ж страшно його вбирати. Кладіть на руку таку, кладіть на руку його. Угу. Треба углубитися. Це вже початок нашої глинянки ми зробили, завдання так виконано, а скоро воно... Тепер воно висохло. А після висихання буде вже таке. А Іра вже на Тиврівщині шукає рідкісні гриби. У мене в руках ось такий незвичайний інструмент. Його мені дав пан Олександр Джига. Сьогодні він буде моїм консультантом і провідником. Ми будемо разом шукати гриби-трюфелі. Олександр знайшов у Тиврівському районі цілий дубовий ліс з трюфелями. Про нього, каже, дізнався від батька, який називав ці гриби воловим серцем і не підозрював, що вони коштують близько 2000 євро за кілограм. Потрібно приглядатися, чи є якісь нариті місця. Зазвичай трюфеля люблять не лише депутати, а й дикі кабани, білки, козулі і так далі. Кажуть, що трюфелі добре знаходять свині. Ви маєте таку свиню, яка шукає? Свині маємо, але... Свиньми не шукаємо. Це в мене є собака-помічник Бім. Собак у нас немає, свиней теж. Самій доведеться копати. Це якась грудочка землі. Ні, це чорний бургундський трюфель. Там, де один, там може бути 5-6 трюфелів. Ну що, Олександр, я виконала завдання. Так, ще не виконали. Потрібно ще приготувати трюфель, правильно? Трюфель вимили і подали до столу. Потрібно лише взяти ось таку тертку і натерти гриб на готовий стейк. Ех, Іро, якби не пішла вечеряти, то встигла б. І на годинник дивилася. Сьогодні наші ведучі добряче замерзли, але й зігрілися у гостинних оселях. Іра не розрахувала свої сили і замість 8 годин виконувала завдання цілих 12. А Віта привезла з Погребищенського району незабутні враження. Надихайтеся пригодами, дівчат, і мандруйте Вінничною!